вітання усім глядачам телеканалу ITV. Звати мене Марія Савчук, і це програма «Про здоров'я». Наступні 20 хвилин ми з вами у прямому ефірі проговоримо про наше з вами здоров'я із лікарем-фітотерапевтом, президентом Товариства природолікування Наталею Земною. Доброго вечора, пані Наталю. Доброго здоров'я. Шановні глядачі, нагадую, що ми для вас працюємо у прямому ефірі. Номер телефону у студію 0964 96 400. Номер телефону ви бачите на своїх телеекранах 0964 96 400. Тож, якщо ви маєте запитання до пані Наталі, телефонуйте, ми з радістю дамо відповідь на усі ваші запитання. Пані Наталю, на дворі осінь, грибна пора. У нас на столі є таких прекрасних два білих, великих, гарних гриби. Давайте трішечки поговоримо про грибну пору, як не отруїтися грибами, як насолодитися тими фітонцидами, які лунають у лісі. Звичайно. Ви знаєте, дуже добре, що ця грибна пора якраз попала на цей сезон, тому що людина може піти в ліс, подихати вільно свіжим повітрям, почистити свої легені, бронхи, а не весь час ходити в респіраторі. Це дуже добре. Ну і крім того, багато грибів у лісі, це мене 2 хвилини. По дорозі до вас їхали, зайшли, за 2 хвилини ви знайшли оцих 2 великі гриби. Навіть не віриться, що це білий гриб, ви розумієте? Здається, що це просто бутафорія якась, але це білі гриби. В цьому році дуже багато. Я 4 дні також їздила, збирала гриби. Я дуже люблю ці хрящі, грузді чорні на засолку. Ну і білих було багато. В основному брали лисички і розповідала людям, що лисички, вони добре чистять організм. Якщо людина з'їла цей гриб, він виходить не перетравлений, але всі брудні речовини, всі забирають цей гриб і виводить. Пані Наталю, у нас вже є перший телефонний дзвінок. Дуже добре. Доброго вечора. Ви в ефірі, представтесь, будь ласка. Добрий день, пане. Зірвався. Доброго вечора. Добрий вечір. Слухаємо вас, ви в ефірі, представтесь, будь ласка. Пан Олег. Пане Олеже, слухаємо ваше запитання, якщо можна трішечки голосніше. Добре, я постараюсь голосніше. Дивіться, таке питання. Я звертався до лікарів, нічого мені не могли порадити. У мене таке враження, як будто щось під шкірою шевелиться, як будь-який черв'як, знаєте? Під шкірою щось шевелиться, ніби здається, що черв'як. Звертався до лікарів, але, на жаль, ніхто не допоміг. Звичайно, я думаю, що такі проблеми не лише у вас. Зараз багато людей, які не розпізнані діагнози. У мене навіть є така брошурка, де написано, що це не розпізнані діагнози. Лікарі не можуть розпізнати. Мабуть, в зв'язку з тим я випустила отаку книжечку, бачите, шпаргалка, щоб підкинути і лікарям, а також отаким людям, щоб ви знали, яка може бути причина того чи іншого захворювання, яке взагалі не діагностується. Люди йдуть навіть в лабораторію, здають аналізи, а аналізи абсолютно там ніякі. І тому, коли написала оцю шпаргалку, то мене люди питають, а як же лікувати? То я виготовила до цієї шпаргалки, ще виготовила чай, який називається гельмін, тому що це паразитарне захворювання. Щось пане Олеже, ще. Я думаю, що ви отримали відповідь, почитаєте шпаргалку і обов'язково знайдете. Можете підійти на Хасевича 1, там є все, і вам нададуть правильну відповідь, продіагностує Вадим Васильович, і ви позбавитесь того, що вас турбує. Пані Наталю, у нас знову є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, представтесь, будь ласка. Доброго вечора, мене звати Катерина, і в мене є запитання, цікаве, що зробити, коли чоловік після того, як кинув палити, уже 4-й місяць кашлює. Хоча ніякого хронічного запального процесу явно не показано, аналізи хороші, і все, що стосується, це можна, то ми вже виключимо.
Дякуємо, пані Катерино. Чоловік 4 місяці тому кинув курити, але кашель не закінчується. Що робити? Тому що у нього застій у легенях лишився. Він тривалий час курив, і там назбиралося у цьому крутині застою. Буває так, що чоловік кидає палити цигарки, а той застій не вийшов. І легені такі, коли дивишся на них, на ті легені, то бачиш, які вони, як вони постраждали. Треба, щоб він почистив легені. У нас є легеневий бальзам. Десь ось тут легеневий бальзам є. На Хасевича 1 або на Гагаріна 39 ви можете придбати легеневий бальзам, почистити свої легені. Він допомагає дуже легко видалити те мокротиння, той застій у легенях. Ну і крім того, треба відновити легені. Там, можливо, доведеться поприймати лімфогран. От, і усунути ті запальні процеси, які там залишились. Коли курці кидають палити, то тоді треба ремонт провести, капремонт на всю верхні дихальні шляхи, особливо на легені. І тоді не будете кашлять. Легеневий бальзам вам усуне кашель за тиждень-два. Видалить все легко, дуже мокротиння. Пані Наталю, у нас знову є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, представтесь, будь ласка. Доброго вечора. Добрий мене вечір. Звати Марія, маю таке до вас запитання. Слухаємо дуже вас, дуже падає зір, постійно сиджу за комп'ютером. Що ви радите робити? Дуже падає зір, постійно робота за комп'ютером. Так, я зрозуміла ваше запитання. Ви знаєте, що це проблема і не лише у дорослих, а навіть у дітей. Діти зараз, ну, по-перше, карантин, вони дуже прив'язані до телевізора, до комп'ютера, а люди дорослі навіть працюють з комп'ютером, тому що зір падає дуже. У нас в зеленій планеті є зоросан, який відновлює зір. І, по-перше, треба знайти причину. Якщо була травма голови і, можливо, там початкова стадія катаракти, то є зірочник на основі того зірочника, який росте у городі, у господинь. Ну, і інші там трави є. Очанка, є білозір. І лікується катаракта. Не допускається до операції. І про зір є, яким треба закрапувати очі. Я навіть дітям раджу, якщо дитина працює з комп'ютером, то треба її закрапувати ввечері перед сном по одній краплі кожне око. Для того, щоб не було запалення, для того, щоб відновити зір, щоб очі бачили дуже добре. А дорослим, так, ми даємо, можливо, буває ретинопатія, коли у людини є початкова стадія цукрового діабету або вже цукровий діабет. Із судинами проблема, циркуляція крові у сітківці порушена. І тоді ми даємо венолік для відновлення кровообігу у сітківці, даємо зоросан і прозір закрапувати очі. Але радимо не вживати цукор. І взагалі, якщо зір страждає, з якої причини, то я би не дозволяла вживати цукор. Треба знаходити природні якісь солодощі, наприклад, яблука солодкі зараз зберігаються дуже добре, можна їх вживати, можна вживати щось інші солодощі, але бажано не вживати цукор, тому що він негативно діє на зір. У нас сьогодні перший прямий ефір, але люди активно телефонують і знову є телефонний додзвонювач чи додзвонювачка. Доброго вечора, ви в ефірі, представтесь, будь ласка. Доброго вечора, мене звати Вікторія. У мене таке запитання до пані Наталії. Скажіть, будь ласка, чи можна лікувати запалення голови літнім людям? Запалення. У моїй бабусі постійно крутиться в голові, так воно це на бабусі запаморочінням в голові. Запаморочення голови. Порушена циркуляція крові, не доходить достатня кількість крові до кори головного мозку. Можливо, там була травма. Можливо, такий якийсь енцефаліт, такий, знаєте, хронічний. От, або ж арахноїдіт також після пораження цих судин. Або ж навіть склероз судин, і тому запаморочиться голова. Запаморочення знімається, але було б дуже бажано оглянути бабусю, яка в неї печінка, де застій крові. Можливо, там печінка збільшена, застій крові, і кров не циркулює, нормально не постачається до головного мозку. Але можете взяти в зеленій планеті енцефан,
Склерозан, звичайно. Якщо людина старшого віку, то обов'язково треба склерозан, щоб голова не боліла, не паморочилась. Якщо болить голова на прохолодну пору там, або вночі болить голова, то може ще я б радила взяти Озонорм. Щоб головного болю не було, не боліла голова, не паморочилась голова і не було, звичайно, склеротичних таких проявів. Щоб вона все пам'ятала, добре бачила, добре чула, і в той же час не буде боліти голова. Якщо голова болить в потилиці, то може від підвищеного тиску. А тиск з вечора до ранку підвищується, тому що хворі нирки. Отже, ви розпитайте її і позвоніть або приходьте, візьміть у нас в зеленій планеті фітокомпозиції, допоможіть своїй бабусі, щоб у неї не паморочилась голова. Це може зробити глядач на Хасевича 1 або на Гагаріна 39, так. Правда? У нас знову є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, представтесь, будь ласка. Добрий вечір. З Костополя, Надія. Слухаємо вас, пані Надія. Я б хотіла б узнати, у мене на 12 персник кишки плоский поліп. Він лікується, чи обов'язково треба оперувати його? Плоский поліп на 12-палій кишці. Так, не може бути, пані, простого поліпу і одного поліпу. Є поліпозна хвороба в організмі в людини, і вона лікується. Якщо з'явився поліп у носі, там на шлунку, на 12-палій кишці або ще десь, і якщо його видалили, то тоді весь організм обсівається поліпами. Тому не треба його чіпати, а треба лікувати поліпозну хворобу. У зеленій планеті є псоріпол, який лікує поліпи і псоріаз. Це один і той же засіб, одна фітокомпозиція, яка лікує поліпозну хворобу. І не треба вживати цукор, тому що цукор підсилює ріст поліпів, вони стають, набирають сили і починають рости і розмножуватись. Отже, псоріпол до ваших послуг – діамант, тому що я на практиці бачу, коли оглядаю людей, коли є поліпи, понижено працює підшлункова залоза. Тому даємо обов'язково діамант, псоріпол, а після їжі золотник. Запрацює підшлункова залоза нормально. Поліп спочатку, коли ви вживаєте псоріпол, він спочатку набрякає, стає такий збільшений, червоніє, а потім висихає і відпадає, і виходить з організму. Якщо це у 12-палій кишці, то вийде природним шляхом скалом. Якщо там у нирках буває, то із сечей виходить. Якщо на яйниках або на кишківнику, то якщо на яйниках, то виходить, можливо, навіть слизом із невеличкою кількістю крові. Але поліпи відторгаються і виходять. Їх оперувати не треба. Треба тільки лікуватись. Нагадую нашим телеглядачам, що працюємо ми у прямому ефірі. Номер телефону у студію 0964-96-400. Нам редактори підказують, що знову є телефонний дзвінок. Давайте. Доброго вечора, ви в ефірі, представтесь, будь ласка. Доброго вечора, мене звати Лілія. Слухаємо вас, пані Лілія. Порадьте, будь ласка, як можна відновити ослаблений організм після захворювання та прийому антибіотиків? Приймала пані Ліля антибіотики і ослаблений організм після захворювання. Як відновити? Якщо ви приймали антибіотики, то там застій у печінці у правій долі. Звичайно, коли застоюється печінка, то вже сили в людині немає. Там навіть буває, виникає недокрів'я. От. І насамперед треба нормалізувати стан печінки. У нас є гепахол і гастротон, щоб шлунок нормально працював, і печінка себе відчувала нормально. Щоб вона могла виконувати всі свої функції, і очисну, і кровотворну, і жовчотворну. І тоді у людини з'являється сила, тому що недокрів'я немає. Вона в повній мірі себе відчуває дуже нормально. Отже, направте свій шлунок на нормальну роботу, щоб перетравлювалася нормальна їжа. І нормалізувати стан печінки. За місяць печінка стає гепахол. У нас тут є гепахол, діамант, гепахол. Ось він. Гепахол. Гепахол 3 – це коли є забруднення паразитарне, якщо є там паразити якісь, то даємо гепахол 3 і даємо гельмін. Ось він також тут десь є, наш гельмін.
гастровулькан. Одним словом, можна це все поправити, відновити. І якщо, я не знаю, який вік у вас, є у нас ще Віталонг. Це для здоров'я і для гарного продовження життя. Віталонг – дуже чудовий засіб. Їм захоплюються всі, особливо люди старшого віку. Ну і молоді ми також даємо, щоб імунітет нормалізувати, підняти. Ну і крім того, подбати треба про не лише про лікування, а й про ваше харчування. Усунути цукор. Усунути, якщо ви вживаєте багато хлібних виробів, то також передивитися треба, який хліб вам треба вживати і скільки його вживати. І ще одне зауваження. Якщо ви ослабли і, може, ви спите погано, то треба звернути увагу на щитовидну залозу, щоб не було депресії, щоб не було пониженого тонусу такого, щоб відпочивали нормально вночі, тоді і вдень будете почувати себе нормально. А ще більше інформації ви можете дізнатися на YouTube-каналі пані Наталі «Зелена планета земної». У нас знову є телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в ефірі. Представтесь, будь ласка. Доброго вечора. Мене звати Катерина, я з Рівного. Скажіть, будь ласка, Наталія, як правильно саме схуднути? Уже місяць я сиджу на дієті, і, ну, в принципі, ніяких результатів, вже перепробувала все, що можливо і неможливо, і, ну, навіть не знаю вже, над чим працювати і що робити. Пані уже місяць на дієті, але ніяк не може схуднути. Просить вас поради. Тому що, можливо, не від дієти залежить ваша надмірна вага там, чи збільшена вага. Можливо, вона не надмірна, але збільшена. Треба придивитись до того, як працюють ваші нирки. По-перше, якщо живіт великий просто, і за рахунок того, що великий живіт, це буває і в жінок, і в чоловіків. Якщо збільшений живіт, то треба там подивитись, як працює кишківник. Чи немає там завалів у кишківнику, чи немає там паразитів. І в основному найчастіше жінки страждають від того, що понижено працюють нирки. Буває печінка збільшена, шлунок опущений, нирки опущені. І надмірна вага за рахунок того, що збирається рідина. Велика кількість рідини, і людина набирає вагу. Треба пролікувати нирки, вони запрацюють, підняти, нормалізувати печінку, підняти шлунок. Нирки стануть на певному, на своєму рівні, і буде виходити ось та рідина. Для того, щоб не було підвищеного апетиту, також буває, що підвищений апетит, і якщо навіть сідає жінка, так би мовити, образно на дієту, то потім їй дуже хочеться їсти, і вона знову набирає таку вагу. Але я вам раджу, у нас є діамант і гастроулькан, який зробить ваш апетит пониженим. Ви не будете більше їсти, ніж потрібно. Ну і пролікувати нирки, і нефролік, і аститан, щоб вивести оту надлишки тієї рідини, яка утворює вам вагу. Одним словом, це можна це не те, що схуднути, а прибрати все те, що доважає вам бути стрункою. Ви можете дзвонити до нас на Хасевича 1 63 62 86 і отримувати там консультації. Можете проконсультуватись у Вадима Васильовича. Консультації, діагностика у нас безкоштовна. Вам порадять, які треба взяти фітокомпозиції і до якої дієти дотримуватись, щоб зняти зайву вагу. Пані Наталю, редактори підказують, що у нас знову є телефонний дзвінок. Давайте. Певно, уже останній на сьогодні, тому що вже часу до завершення ефіру залишилось зовсім мало. Доброго вечора. Ви в ефірі. Представтесь, будь ласка. Так, добрий вечір. Мене звати Марія. Хочу запитати Наталю Васильівну. Я почала приймати ліки з красної щотки. І ще раз прошу, лікує. Почали приймати ліки з... Ліки, листі, красна щотка, такі, це рослина. З красної щотки. Красна щотка, да. Часто жінки... Серце і підніматися тиск. Я не знаю, чи можна їх приймати, які там протипоказання хотілося б почути мені. Піднімається тиск і стало калатати серце. Так, звичайно. Серце. Часто жінки, якщо є якісь проблеми там з дітородними органами, або ж фіброму поставили, або там з яйниками проблема, то радять борову матку або красну щотку, і жінки, звичайно, вживають. А потім виходить так, або ж підвищується тиск, або ж інша проблема якась виникає, тобто побічні дії.
дії. От, і взагалі жінки вживають набагато більші дози, ніж це потрібно. Думаю, що ви можете звернутися до нас у нашій здравниці. Вам порадять фітокомпозиції, які спеціально для жінок. Ми випускаємо спеціально і фіпромани, і аднексан, і фемінат. І якщо матка опущена, якщо там нагадаємо нашим глядачам, що це Хасевича 1 та Гагаріна 29. Так, так. Дякуємо вам, шановні телеглядачі. Я ще хочу нагадати жінкам, щоб не дали пожухнути чорнобривцям. Зберіть, будь ласка, чорнобривці, заварюйте чай, пийте, щоб ваше здоров'я було відмінним. Прислухайтеся до порад Наталії Земною і залишайтеся здоровими. До зустрічі уже у наступний вівторок о 19:40.